Державне замовлення на підготовку кадрів для роботи в сільськогосподарській сфері цього року в області виконали лише на 73%. Готувати працівників села на Прикарпатті є кому. А ось тих, хто бажає навчитися обробляти землю, займатися бджільництвом, господарювати на фермі – обмаль. Така діяльність не користується популярністю у молоді. Отримавши освіту в школі, молоді прикарпатці більш охоче йдуть вчитися на слюсаря з ремонту авто, перукаря, кухаря, бармена чи офіціанта, говорить начальник управління професійно-технічної вищої освіти та молодіжної політики облдержадміністрації Ігор Гаврилюк. Ми мали професію фермер, плодооблачний мир, городець, така професія у кута. Діти на таку професію не йдуть. Йдуть тоді, коли батько є фермер, і батько послає свою дитину навчання. Ми городенці тим більше мали професію бджоляра. Діти не йдуть. Протягом 6 років діти не йдуть, тому що є самозайняті. Він не має такого йти на практику, на роботу. Ті, хто все ж таки обере сільськогосподарський фах, в процесі навчання не отримують необхідних практичних знань. Про це мовилося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Адже матеріально-технічна база професійно-технічних училищ давно застаріла. Студентів вчать працювати на тракторах і сівалках, яким по півстоліття. Чи може бути конкурентним у майбутньому такий працівник, запитував голова комісії Іван Приймак, який керує агрофірмою «Вільхівці» на Городенківщині. До нього у господарство часто приходять студенти на практику. Кого ви вчите? Та у нас техніка по 10 мільйонів гривень, кондиціонери, комп'ютери. Ви поїдете по полях, як по тракторію їдуть. Перебудовуємося, давайте. Є багато методів. Можна плазовий телевізор купити, скачати програму і по ньому вчити. І практично проводити у нас. Потрібно змінювати підходи до підготовки працівників села. Такий висновок зробили учасники засідання комісії. При цьому, на їхню думку, варто розповідати молоді, що сільськогосподарські професії сьогодні є високооплачуваними. Так, механізатор отримує в середньому 10 тисяч гривень, а комбайнер у літній період – 30 тисяч. Одне із засідань комісії навесні вирішили провести на базі Городенківського профтехучилища. Світлана Усатюк, обласне радіо «Карпати».